Олег Ляшко, Радикальна партія. Представники Міністерства економіки говорять про експортні амбіції нашої країни і про підтримку національного виробника. На превеликий жаль, ваші слова розходяться, радикально розходяться з вашими справами. Півтора роки тому в парламенті проголосували закон про створення експортно-кредитного агентства для підтримки нашого національного виробника на зовнішніх ринках. У мене запитання, чому воно досі не працює? Тому що його блокує Міністерство економіки. Тому що вам байдуже інтереси національного виробника. Ви насідаєте на парламент, щоб скасувати мораторій на вивезення лісу. Тому що вам треба кредит від Єврокомісії, і ви за це хочете далі вивозити ліс. Замість того, щоб агітувати їх, приводити сюди обладнання, створювати робочі місця тут, в Україні, а не перетворювати Україну на сировинний придаток сильних світу цього. Я не чув жодного вашого слова на захист нашого національного виробника. Я не бачу ваших справ на захист національного виробника. Місяць тому Європейська комісія встановила підвищені мита на нашу металургійну продукцію. Витісняють нас із європейського ринку. Це помста за рішення про те, щоб ми обмежили вивіз металолома з України, щоб українські металурги мали можливість працювати, а не їхні закордонні конкуренти. Де позиція Міністерства економіки? Де позиція уряду? Де врешті захист національного виробника і українських металургів? Його немає. Ви говорите про угоду з Євросоюзом, а ви квоти ті мізерні, коли будете переглядати, щоб український сільгоспвиробник міг більше продавати, щоб українські промислові могли більше продавати. Ви загралися в дерегуляцію. Ви вважаєте, що ваша головна мета – це дерегуляція, дерегуляція і дерегуляція. А я вам скажу інше. Ваша головна мета – це протекціонізм щодо національного виробника на зовнішніх ринках. Що роблять ваші торгпреди? Крім того, що водку п'ють. Коли вони нарешті почнуть захищати... Будь ласка, 30 секунд завершити. Вони почнуть захищати наших виробників. Коли ви почнете пахати нові ринки, іранські, азіатські і всі інші? Тому треба менше говорити, а йдіть і пахайте, і прорубайте вікно і в Європу, і весь світ на підтримку національного виробника, щоб українці працювали і заробляли, а не наші закордонні конкуренти. Від